Відбувається тиск на комунальну газету з боку районної ради, районної адміністрації. Тиск проявляється в різноманітних формах. По-перше, намагається змінити статут комунальної газети, з новим статутом виключити зі складу співзасновників трудовий колектив. І є також незаконне розпорядження голови районної ради про звільнення виконуючого обов'язки редактора. У січні місяці от, власне, так почався тиск, і воно поступово нагромаджувалося, накопичувалося, як зростало. Створили так звану ще у січні місяці так звану слідчу комісію, от вивертали власне всі документи. Нав'язувалась редакції нова редакція статуту. Чинний статут, скажімо, редакції, він передбачає колегіальне вирішення всіх питань організаційних. Районна рада намагається створити унітарне комунальне підприємство. І тут, власне, за майно йде мова. Постало питання те, що районна рада намагається виготовити право власності на приміщення редакції. Ми стали, звичайно, протестувати, тим більше, що маючи повністю первинні документи. Для них був дуже шок, коли вони довідалися про те, що колектив вирішив реформуватися в першому етапі. Буде постанова Кабінету міністрів, вони йдуть на реформування в першому етапі. То в чому проблема? Тоді просто наше рішення, воно просто проігнорується і вони будуть реформувати. Тому в чому справа? Чекайте, тому я про це рішення навіть питання ставлю. Якщо депутати зробили неправильно, якщо підприємство, яке створено комунальне питання перед то в чому справа? Голова районної ради прийняв незаконне розпорядження про звільнення займаної посади в редактора Кичко за прогул 25-го числа. Я вам поясню, чому. Я так, ні, це звичайно, це питання треба спитати в голови. Але, так як ми працюємо тут раді всі разом, я вам скажу. Тому що редакція газети, районної газети «Вільним шляхом» – це є комунальне підприємство, яке створене районною радою, адміністрацією і трудовим колективом. Ми попросили їх надати нам фінансові звіти, щоб ми побачили, яка заборгованість, і щоб ми це проплатили. Я йшов з відкритими цим, щоб їм допомогти. Звітів не було довго. Ну, вже потім районна рада почала на їх насідати, щоб вони дали звіт. Вийшло так, що вони подали балансові звіти три рази, подавалися, і вони всі різні. Такого не може бути фінансово. Почали виясняти. Зробили фінансовий, я вже вам розказував, який, так? Зробили звіт незалежного аудитора. Були на ньому звіт? Загальний. Ми нікуди його не подавали. Ми попросили устранити це все, що вони зробили. Те, що виробляла бухгалтерство, я мовчу. Ну тут кримінал такий, що не буде. На сьогоднішній день ми внесли реєстрацію, те, що було в газеті. Ніби там звернення від колективу, що щось там є тиск. Ми його внесли в ЄО, проводимо перевірку. Її треба питати, прийняти якесь процесуальне рішення. Щоб у тих матеріалах прийняти рішення по оце, що говорили з Ткачком, Валерій Євгенович, ми сказали, є достатньо інформації, сьогодні вона буде, частина, каже, ми направляємо на прокуратуру, а частину на нас. Тобто вже як прийде до нас, тоді ми вже будемо мати якесь процесуальне рішення, будемо приймати. Ми сьогодні зустрічалися в Національній поліції з начальником слідчого управління, заступником головного управління Національної поліції. Нам обіцяли, що ця справа буде на контролі, і безумовно тут є перешкоджання журналістської діяльності, і якщо незаконні рішення не будуть скасовані, то, звісно, ми будемо домагатися порушення кримінального провадження і притягнення винних осіб до відповідальності, як в рамках кримінального провадження, так і в рамках оскарження незаконних дій і рішень.